В обласному центрі стартували 21-ші велозмагання «Тур братів Стародубів». Близько півсотні їх учасників на двоколісному ганятимуть 3 дні. В індивідуальному заїзді в категорії «Старші за 65» впевнено лідирує Олександр Зуєв зі Львівщини. На ці змагання, розповів чоловік, приїжджає вже вшосте. Азарт. Виграти хочеться, позмагатись хочеться. То з дитинства виробітано у мене було, бо я займався сам, 15 років займався до роботи в шахті. І тому і так і вже мене як на пенсію пішов, так і потягнуло знову. Житомирянка Тетяна Нестерчук на змагання до Хмельницького приїхала вперше. Каже, проїхати на двоколісному 15 кілометрів на швидкість було непросто. Сил додавала підтримка друзів. Було важко, так як я перший сезон почала кататися, для мене трошки, з другої сторони натхнення, настрій, погода ні на що не впливає, подруга зі мною рядом, і підтримує. Уболівала за Тетяну подруга Наталя. Велоспортом вона захопилася ще в дитинстві. Відтоді, каже, прагнення поганяти з вітерцем на двоколісному в неї не згасає. Займається сама і залучає до їзди друзів, серед яких Ілона Шевченко з Донеччини. В тому році почала участвувати в соревнованнях любительського плану, а до того просто каталась, тренувальні провожу з дітьми на велосипеді, і тому все час підтримую форму. В тому році привезла дітей в Житомир на соревнования, чемпіонат України, і от познайомилась з Наташою. І вона мене приобщила. Велоспорт – це наше життя, це наша молодість. Колись ми займалися в дитинстві велосипедним спортом, а зараз, коли діти виросли, кар'єра зроблена, вже можна посвятити час собі, а на велосипеді це зробити найкраще, тому що це найкращий вид спорту для жінки, для здоров'я, для відчуття того, що ти вільний і молодий. Не їздити, а підтримати інших прийшов на гонку Валерій Стародуб, один із 4 братів, котрі є ініціаторами змагань. Каже, з більшості з них знайомий особисто. Процентів 70 – це ті учасники, які раніше змагалися з нами, тобто по відношенню з братами, зі мною. От. Тому, знаючи нас, знаючи і кохання до велосипеду на сьогоднішній день, вони також, бачите, які форми, і амбіції, і жажда до перемоги у них залишилася ще з того часу. Завершиться тур братів Стародубів в Хмельницькому 26 серпня. У ці дні на його учасників чекають групові заїзди і гонка «Критеріум». Переможці визначатимуться серед чоловіків і жінок у 9 вікових категоріях.